Зараз з нами на зв'язку Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Михайло, доброго ранку. Так, доброго ранку, бажаю здоров'я. Давайте говорити про наслідки ракетної атаки для Київської області і Києва. Ми повідомили цифри збитих ракет. Давайте ви актуалізуєте цю інформацію. Давайте почнемо з того, що ніч між 30 квітня і 1 травня, вона вважається Вольпургієвою і вважається таким бісовським часом. Ну, власне, цю ніч завжди вилітали і влаштовували шабаші всі темні сили, і країна-терорист ще раз підтвердила свою сатанинську приналежність. Нечисть у вигляді літаків стратегічної авіації Ту-95МС здійснили пуски ракет по Україні. Це вже, як ви казали, друга масована атака за три дні. В столиці тривога тривала приблизно три години. Тобто комплексно, вкотре вони атакували, це були і крилата ракета, і дрони. За попередньою інформацією, в повітряному просторі Києва силами нашої протиповітряної оборони всі ворожі ракети і БПЛА були знищені. Кількість ми зараз уточнюємо. За оперативним зведенням руйнувань житлових об'єктів, жертв серед цивільного населення або уражень об'єктів інфраструктури не зафіксовано. Знову ж таки, маємо подякувати силам протиповітряної оборони. Ще раз хочу нагадати, що небезпека залишається, столиця залишається однією з головних цілей ворога. Тому в разі оголошення повітряної тривоги прохання до гостей і до киян обов'язково прямувати до укриттів. Ну і ще раз хочу попросити дотримуватися інформаційної гігієни. Я маю на увазі не знімати і не викладати, як працюють. Пане Михайло, до речі, в цілому 22-й рік вже навчив, ну не лише ж киян, але в цілому користувачів, да, і інтернет-спільноту, як от оцінюєте, вже ж поменшало, якщо не сказати, що зійшло на нівець, оце хайпування щодо обстрілів, наслідків такого іншого, як оцінюєте в цілому оцю саму гігієну? Ну от я скажу, що слава Богу, що кияни і гості, ми взагалі українці, да, почали дотримуватися, більшість українців почали дотримуватися інформаційної гігієни після року вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації, розуміють, що та будь-яка фотографія або відео, які можуть інформаційно допомогти ворогу, це насправді ну така. Ну, відповідно, це може бути зробити дуже погано нашим силам оборони. Я маю на увазі, що це може бути тобто інформаційно, якщо казати, це може підставити українські збройні сили, сили протиповітряної оборони, і нарешті вже зародилося критичне мислення у людей. Нарешті почали розуміти, що не треба допомагати ворогу. Я розумію намагання створити хайп там в будь-якому телеграм-каналі або на своїй власній сторінці у Фейсбуці, але все ж таки життя і здоров'я українських бійців найдорожче, що у нас зараз є, тому знову ж таки закликаю дотримуватися інформаційної безпеки. Пане Михайло, і ще одне питання з приводу будинків, по яких прилітало раніше, або вони зруйнувалися внаслідок роботи ППО. Ми давно вже їх не згадували, вони відновлюються, зокрема, в Києві. Ви стежите за цією ситуацією? Тобто, чи доводиться мешканцям якихось будинків частіше звертатися до Київської міської військової адміністрації, щоб допомагали їм будинок відновити? Ну, звичайно, ще якщо згадати попередній рік, звичайно, що такі звернення були, і ми це все відстежуємо. І зараз і проводяться і не тільки ремонти, то капітальні ремонти або взагалі відновлення зруйнованої інфраструктури. Звичайно, що інформація відстежується, відслідковується, і ми реагуємо на будь-які звернення клієнтів. Михайло, у нас чи не щотижня з'являються якісь нові вхідні, так би мовити, по з центрів комплектації, розпорядження з Кабміну і таке інше ініціативи. Як в цілому, чи є у вас контакт як Київської військової міської адміністрації з центрами комплектування? Чи є сплески, чи, скажімо, там менше вже черг? Що з весняним призовом в Києві, зокрема, можливо, про це щось можете розповісти? Ну, звичайно, ми постійно контактуємо. Якщо казати, наприклад, про бригади гвардії наступу, вони всі укомплектовані, навіть вже створюються нові. Тобто, якщо згадати,
що з часу, тобто з моменту оголошення воєнного часу, у нас постійно триває мобілізація. Ну і відповідно так, час від часу ми можемо бачити інформаційні атаки в, ну, в лапках або інформаційні сплески про те, що там десь роздають повістки. Хочу в чергове нагадати, тобто що роздавання або от там намагання дати повістку, це намагання держави приблизно встановити мобілізаційний резерв. Тобто якщо вам принесли повістку, це не означає, що завтра вас заберуть в армію. Це не означає, що післязавтра ви можете відправитися на фронт. Це лише означає, що держава хоче знати, скільки вам років, яка у вас спеціальність, зокрема і військова спеціальність, чи ви служили ви чи ні. Тобто, так чи інакше, ми продовжуємо збирати дані про те, щоб скоригувати мобілізаційний резерв на майбутнє. Тому не треба боятися отримувати повістки або там розганяти хайп про те, що там, ну, пам'ятаєте, 14 чи 15 рік забрали з потяга і відправили в Нацгвардію. Угу. Пане Михайле, попри те, що у нас війна в країні, є сектори, зокрема і київського життя, які особливо уразливі. Йдеться про безпосередньо комунальне господарство. Я сама постійно агітую всіх телефонувати на гарячу лінію 1551, але у Київської міської військової адміністрації теж є гаряча лінія. Скажіть, будь ласка, найчастіше, з яких питань люди телефонують, тобто громадяни можуть звернутися, це виключно підприємства і підприємницька діяльність, пов'язані з цим питанням, чи давайте і актуалізуємо, зокрема, безпосередньо функціонал військової адміністрації завдяки цим дзвінкам? Ну, ви знаєте, абсолютно різні бувають дзвінки, починаючи від того, що, ну, деякі кияни перебувають, так чи інакше, ми всі перебуваємо в стані підвищеної тривожності через війну, через постійні обстріли. От, наприклад, бувають телефонні дзвінки там про підозрілих людей. Навіть розумієте, не в поліцію люди телефонують. Тобто вони досі тривають такі дзвінки, так? Люди звертаються, звичайно, до вас на гарячі лінії, а не в поліцію. Звернення, так, про те, що або там підозрілий автомобіль, або підозрілі люди там щось ходять, записують, знімають і все інше. Звичайно, що багато дзвінків щодо комунальних проблем, тобто мається на увазі якихось там дрібних ліній електропередач перебили або немає води. Ми все це прекрасно розуміємо, намагаємось вчасно реагувати. Михайло, ну ще питання в контексті цивільного життя, адже от починається вже літній період, літній сезон, і, скажімо так, який буде все ж таки сприяти більш розслабленому стану, хоча для більшості, скажімо так, тилових міст вже якось і війна десь там далеко. Я в контексті і дрифтерів, і якихось розважальних закладів. Як буде жити Київ, столиця, зокрема, в цей період літній сезон? Чи буде, скажімо так, якісь обмежувальні, можливо, заходи з боку Київської міської адміністрації, можливо, якісь рейди, і взагалі, що можете порадити або порекомендувати киянам, гостям столиці на ось цей, на цю періодику? Ну, от ви, до речі, згадали дрифтерів. Я вам скажу, що киян дуже сильно дратують ці гучні звуки, які нагадують, зокрема, і політичні. Ну, давайте згадаємо, вибачте, про те, що вони ще 22-го року були під забороною. Ми ж пам'ятаємо ці глушники, як в мотоциклах, так і в автомобілях, вони були під забороною і навіть обіцяли вилучати на потреби військових ці автівки. Але щось і досі їм користуються. Будь ласка. Ну, ж розумієте, немає законодавчої підстави. Тобто, умовно, якими приладами ми маємо, бо національна поліція має з'ясовувати, чи перевищує рівень шуму той чи інший транспортний засіб. І от питання, ви знаєте, головне, я чергове раз звертаюся до цих горе-водіїв, невже вони самі не розуміють, що своїми ручними засобами пересування вони лякають киян. Серед цих киян дуже багато і пенсіонерів, і людей, які приїхали сюди з зон бойових дій. Зокрема, і бійців ЗСУ, які на кілька днів виїхали на перепочинок, щоб зустрітися зі своїми рідними. Але, бачите, все одно, так чи інакше, ми постійно чуємо ці гучні звуки. Тому це лише, значить, тиснути на їхню совість, ну, все одне. А з іншого боку, я дуже боюсь самосудів, які, до речі, можуть бути. Закликаю їх не робити. Ну, власне, така ситуація.
І ще питання про блокпости, коли рік тому вони зводилися, потім прибирали. У нас були тижні, коли ми буквально рахували, і нам повідомляли представники Київської міської військової адміністрації, що прибрали стільки-то десятків блокпостів. На зараз скільки їх по Києву, і чи будуть вони прибиратися остаточно, чи це вже зараз фіксовані пости, і до кінця війни мінятися ситуація з ними не буде? Дивіться, ми ж не можемо розуміти, яка ситуація буде до кінця війни і, власне, коли буде кінець війни. Я маю на увазі, що оперативна ситуація... Тому я і питаю, але ж блокпости прибиралися в великій кількості, і лише частина їх лишилася. Тому я і питаю про це. Кінця війни немає, але споруди прибиралися. На головних дорогах, на в'їзді, або на, тобто на в'їзді до Києва. Це, зокрема, і Бориспільце, і Житомирська траса. Давайте згадаємо, що якщо нам безпекова ситуація дозволяла зняти блокпости всередині міста, ми це робили. Тобто вони або йшли в так званий сплячий режим, і відповідно знімалися бійці, але було розпорядження, і ми розуміли, що якщо безпекова ситуація буде погіршуватися, ці блокпости в... приблизно 24 години знову розгорнути. Тобто там знову будуть стояти або поліція, або Нацгвардія, або Збройні Сили України. Ну і відповідно, якщо безпекова ситуація нам дозволяла скорочувати комендантську годину і знімати блокпости, ми це робили. Треба постійно було мати баланс між безпековою ситуацією і комфортом киян. Тому ми намагаємось постійно цей баланс тримати. Якщо ситуація буде погіршуватися, так, знову будуть блокпости. Вибачте, шановні кияни, гості столиці, так треба. Якщо ситуація буде більш-менш стабільна, то, звичайно, що я так розумію, що все одно блокпости на в'їздах до міста залишаться, але продовжується зараз робота над тим, щоб розбирати ті блокпости, більш-менш які перейшли вже в сплячий режим. Дякуємо, Михайло. Михайло Шиманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.